Щодня майже 5 тисяч гривень область втрачає через рибне браконьєрство. Такі підсумки обласної операції «Нерест». За 2,5 місяці інспектори Державного рибного агентства зафіксували понад 1000 порушень. Незаконний вилов риби обійшовся області у більше ніж 300 тисяч гривень. Щоб викрити ще більше недобросовісних рибалок, представники агенції організували гарячу лінію. Знайти її можна на сайті структури. За словами начальника обласного управління Василя Волкова, зараз Дніпропетровщина має найкращі показники ефективності по відлову браконьєрів в Україні. Порушували браконьєрів, вони були або спіймані, або сіті були забрані. На сьогоднішній день дозволено державних водойомах державного значення до 3 кг, а також ті організації, які там надали їм спільне якісь користування, до 5 кг. Це риби і 30 штук – це раки, і 50 в цих нових водойомах.